Хочемо розпочати, звісно, із традиційного питання про загрозу з моря. Скільки зараз ракетоносіїв Російська Федерація вивела в наші моря? Не спостерігаємо зараз носіїв. Протягом дня заходили-виходили. В принципі, це у них вже така стала собі практика, періодично заходити і виходити в море. Бачимо деякі тенденції щодо переміщення, так, намагаються якомога менше перебувати в принципі в акваторії і в Севастополі. Тобто тримається знов таки, якщо ми раніше казали про те, що вони тримаються ближче до своїх офіційних берегів, то зараз це стало ще більш явно і вони реально тримаються ближче до Новоросійського або Феодосії. Феодосія, звісно, не їхній берег, тим не менш. Саме Севастополя вони зараз намагаються уникати здебільшого. Для нас варто також розуміти, що відбувається в тій частині акваторії Чорного моря, яку ми використовуємо для комерційного судноплавства. Зрозуміло, що це вже не варто називати класичним зерновим коридором, тому що не тільки збіжжя, а й інша комерційна продукція, яка має виходити з наших портів, і ті кораблі, і інші суда, які затримались там ще, починаючи з 22-го року, також мають вийти. Але наскільки зараз захищена ця ділянка, тому що ми маємо інформацію, що почали заходити близько в 10 разів більше кораблів, ніж тиждень і півтора тому. Чи можете ви її підтвердити? Дуже, дуже слушне зауваження, до речі, від вас. І ви праві, і ми маємо вже на вихід 10 успішних кейсів. Так, сьогодні так само очікували зранку на заход ще двох суд. Зараз налагоджуємо зв'язок із Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил. Повертається, пане Дмитре, так, вам слово. Перепрошую, студія. І так, ми бачимо збільшення, ми бачимо, що реально він починає працювати в тому режимі, на який ми очікували. Це той маршрут, який ми визначили як безпечний, наскільки це можливо безпечний, наголошую. Вчергове там росіяни, звісно, понавиписували прибережних попереджень, звично для них порушують міжнародне законодавство, перекриваючи ділянки акваторії в територіальному морі. Поясню, що це таке. Вони, наприклад, можуть оголосити якусь ділянку небезпечною для проведення якихось стрільб. Да? Конвенція ООН, міжнародна конвенція ООН з морського права дозволяє робити це у відкритому морі. Це вони чим вони постійно зловживають, але вони оголошують їх в територіальному морі, що заборонено. От. Ну, тим не менш, процес триває. Росія все робить як завжди, і ми сподіваємося, що все ж таки запрацює в повному обсязі, і так є збільшення обсягу, ви праві. Ну і також запитаємо про те, що відомо, що морську авіацію Чорноморського флоту активно почали використовувати росіяни останніми тижнями. Таким чином вони намагаються більше контролювати акваторію Чорного моря. Про це пише британська розвідка. Російські літаки патрулюють з повітря, щоб на ранній стадії виявляти морські дрони. Ключову роль у цій діяльності для РФ відіграє літак-амфібія Б-12. Він вилітає з баз в окупованому Криму. Водночас літаки Су-24 залучають до ударних операцій, зокрема по острову Зміїни. От наскільки зараз ефективною є авіація російська проти морських дронів? Ну, насправді, я би не сказав, що якось докорінно змінилася ситуація щодо застосування авіації російської. І раніше я на цьому наголошував, що, на жаль, навіть та акваторія Чорного моря, яку ми звільнили від присутності там ворожих кораблів, все одно там постійно працює російська авіація. І це більше демонстрація флага, показове. І, звісно, вони не зрозуміло, навіщо наносяться вогневе ураження. В принципі, тим не менш. І раніше літали, і зараз літають. І, в принципі, це та проблема, яку, на жаль, військово-морські сили вирішити не зможуть. Ми покладаємося лише на наших колег з повітряних сил. Звісно, ми очікуємо разом з ними на поповнення їхнього парку, який дозволить все ж таки і цю загрозу нарешті побороти над нашим Чорним морем. Тому так ця проблема була, і вона, на жаль, поки що наявна.
Пане Дмитре, хочу пригадати вислови міністра оборони Великої Британії Гранта Шепса, який на минулому тижні кілька разів чи то обмовився, чи завчасно проанонсував цікаві для нас епізоди. Спочатку він говорив про те, що військові Великої Британії будуть на території України навчати наші Збройні Сили України, так і проводити такі тренувальні табори. Ну, а потім він зазначив взагалі цікаву річ про Королівський флот Великої Британії, який може допомогти захистити комерційні судна, які перевозять українське зерно, та і в цілому курсують зараз цим умовно в підконтрольним Збройним силам України коридором. Потім цю інформацію спростували, але чи є ймовірність того, що на якомусь етапі все-таки Королівський флот міг би займатися безпекою в цій частині акваторії? Наразі я вам таку інформацію підтвердити не можу, тому що наявної достовірної інформації з цього приводу немає. Що стосується того, підготовці українських військовослужбовців, слід зазначити, що іноземні країни, європейські, і не тільки, постійно допомагають. Якщо казати, наприклад, про військово-морські сили конкретно, то нам вони постійно допомагають у підготовці нашого особового складу, особливо Великобританія, тому що це велика морська держава, тому що ми маємо вже на озброєнні фактично кораблі британські класу Сандаун протимінні, і звісно, наші екіпажі там готувалися, і зараз вони там тренуються. І але все-таки я уточню стосовно дійсно Чорного моря, тому що зараз це важливіше. Міжнародне право в якій ситуації дозволяє зайти в кораблям іншої країни в акваторію Чорного моря і перебувати там певний проміжок часу. Навіть якщо вони будуть пасивно там знаходитись, ми розуміємо, що це також буде допомагати нам. Станом на зараз, як ви бачите, не дозволяє. Конвенція Монтрьо, застосована Турецькою Республікою, призвела до того, що Босфор перекрито для військових кораблів. І тому, відповідно, станом на зараз, фактично це неможливо. Які будуть зміни, побачимо згодом. Ну і, в принципі, історія мала такі прецеденти, насправді, як ви пам'ятаєте. Тим не менш, зараз сказати про такі плани я не готовий, що вони мають місце. Почула вас. Пане Дмитре, дякуємо вам, що знайшли час доєднатися до ЕТР «Апостроф ТВ». Нагадаю, Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.